години о 18:00. Про найактуальніше за день на 100FM. Яким був совок очима молодого покоління українців? Хто зміцнів всупереч йому? І яким є щастя для нас тепер? Про це розповість нова книга «Щасливі голі люди». Гість студії сьогодні Катерина Бабкіна, письменниця, сценарист і драматург. Доброго вечора. Добрий ще вечір. Раз у нашій студії. Сьогодні ви презентуєте книгу «Щасливі голі люди». Що змінилося, відколи ми не бачилися, від лютого? У мене вийшла ще одна книга. Ви зовсім змінилися навіть візуально. Тоді ви були у червоній шапочці, презентували таку дитячу дитячу історію, а зараз Катя більш розкута, більш відверта. Ну, я просто дійсно без шапочки. Це все, що дійсно змінюється у письменника, так, у творчої людини, яка міняє своє амплуа. Я не можу сказати, що я сильно поміняла амплуа, тому що проект «Шапочка і кит», він триває. Він триватиме до кінця 16-го року. Тобто «Червона шапочка» доступна навіть на фотографії автора на книжці «Червоні голі люди», «Щасливі голі люди». А чи я сильно змінилася? Я встигла з'їздити з туром в Париж, виступити там з віршами і з дитячими книгами. І я встигла започаткувати благочинний проєкт ще один, і зараз інтенсивно його розвиваю. Що ще, не знаю. Встигла вже презентувати вперше «Щасливих голих людей». Встигла запустити своє радіошоу, яке прем'єра якого відбудеться цієї середи, провести велике читання поезії в Києві, написати кілька нових віршів, підстригти волосся. Чи це зміни творчої людини? Я думаю, ні, це зміни кожної нормальної людини, в принципі. Про благодійні проекти ми вже згадували у минулій передачі, зараз ви також згадали. Розкажіть, скільки вдалося зібрати коштів і чи вже змогли їх передати на благодійні? На ці запитання відповідає у нас фонд «Таблеточки» про гроші. Я відповідаю про механіки, нові ідеї, нові прояви цього проекту. Їх дуже багато, люди вже... Український бренд «Нюкрейн», здається, так називається він, виготовив дитячі, дорослі футболки, светри і світшоти з малюнками з шапочки і кита. Відома київська татуювальниця б'є людям тату з цими ілюстраціями, і вже якась досить велика кількість людей їх собі набила. З'явилися печеньки з зображеннями наших ілюстрацій, незабаром з'являться тістечка, закладочки, ще різний всякий фан-арт. От тим часом я займаюся новим благочинним проектом. Це екскурсії на великий книжковий ярмарок, книжковий арсенал, який відбудеться в кінці квітня для неповносправних дітей і дітей з особливими потребами. Радіопроект. Що це за проект і де у вас береться стільки часу? Адже ми згадували знову ж таки минулої програми. Ні, зовсім нема часу, я нічого не встигаю. Так, ще читати ж потрібно і писати ще теж колись потрібно. Радіопроект – це книжкове шоу на радіо «Аристократи». Більше про нього розкажете, чи все ж таки чекаємо середи? Поки що не розкажу. Отже, про щасливих голих людей. Ця назва досить провокативна. Ми колись спілкувалися з Андрієм Любкою, який її презентував книгу «Спати з жінками», і тоді усі підозрювали його в певною мірою дуже відвертій розмові, хоча, як виявилося, це взагалі були життєві історії, переживання, спостереження, аналітика, нічого спільного із темою. У вас що спільне із темою назви книжки? Книжка називається за мотивами оповідання, яке називається «Щасливі голі люди», і це оповідання про щасливих голих людей. Насправді книжка... Слухайте, про щасливих голих людей є відповідь практична і метафорична. Ви хочете яку? Ту і ту, звичайно. Відповідь практична полягає в тому, що оригінальна назва книжки мала бути «Носи і кросівки». Так називається перше оповідання в ній, і за першим оповіданням мала бути названа вся збірка. Однак, уже місяць у мене триває листування з німецьким видавцем роману «Соня». Роман готовий. Єдиною проблемою для того, щоб його нарешті вже видати, переклад, і готовий переклад, готовий дизайн, все готове, тільки ми не можемо домовитись про назву. Тому що назва «Соня» здається їм занадто незрозумілою, і вони пропонують різні свої варіанти. Наприклад, листування виглядає десь так. Вони мені пишуть: «Як вам подобається назва «Сьогодні я, можливо, вирушу у завтра»?» Я їм пишу: «Ага, ви чули про журнал «Вартова башта»?» Вони кажуть: «Ні, не чули, ви в нього дописували, потрібно додати це в біографію». Я кажу: «Ні-ні-ні». Вони кажуть: «Так ви хочете, щоб ми назвали роман «Вартова башта»?» Кажу: «Ні, це була іронія». Вони кажуть: «Ви думаєте, що в цій назві замало іронії?» Я кажу: «Ну, очевидно, в ній замало іронії, вона просто не пасує, книжка не про то, ну і так це триває місяць уже». І потім я собі зрозуміла, що
назва «Носи і кросівки», тобто гра слів «Носи кросівки» і «Носи і кросівки», не може бути перекладена жодною мовою. Тому це щасливі голі люди. А взагалі книжка дуже страшна. Там дуже багато страшних життєвих реалій, які нам всі дісталися, тому що там дуже багато про час, коли ввалився Союз, і ми пережили 10 років абсолютного безладу і пекла. І також дуже багато про війну, яка триває зараз, про події Майдану, про різні смерті, про різні трагедії особисті і масштабні, і про те, як ми всі це переживаємо. І от люди, коли переживають такі штуки, вони нарощують певну емоційну броню. У нас, у нашого покоління, у людей, які трошечки старші, і у людей, які трошечки молодші за мене, ця броня має бути досить груба, тому що такі часи нам дісталися. І от для того, щоб з цим всім, незважаючи на це все, бути щасливим, треба уміти це все з себе відкидати і залишатися зовсім голим. Тобто можна сказати, що це ваш власний приклад, ваша власна порада, як це можна зробити, як з цим боротися? Ні, це тут взагалі нічого нема про боротися, тому що ти не можеш боротися з обставинами свого життя. Вони є. Це як із цим можна співіснувати, навіть не взаємодіяти, а співіснувати ефективно. Особисто для вас, ви з 80-х, якими були ті роки, якими був той совок, що ви запам'ятали з нього, можна сказати, і хорошого, і поганого? В совку у мене було все прекрасно, тому що в совку я провела до 5 років. В дитячий садок мене не брали, після обіду мене клали спати, мені купували багато солодкого, найкращі іграшки, брали мене на паради, про сенс яких я нічого не знала, і так далі. Возили мене на рибалку, збирати шипшиною машиною, на море, в різні місця Великого Радянського Союзу і так далі. Тобто мені від совка дісталося все найкраще. Натомість потім, коли я вже в свідомому віці застала момент його колапсу, і от всі подальші роки, це було, звичайно, жахливо, як і для багатьох із нас. Пам'ятаєте цей переломний момент, коли ви зрозуміли, що щось не так, що треба йти в зовсім інший світ, у Європу, скажімо? Сильно пізніше, ніж розвалився Радянський Союз, тому що 5 років – це, напевно, не зовсім той вік, коли люди такі речі вирішують для себе. Тож вам було 20. Слухайте, я скажу вам зовсім чесно, в мене ніколи не було моменту, коли треба було вирішувати, що треба йти в Європу, чи не в Європу, чи в Росію, чи в сраку. Ні. Я пам'ятаю момент, коли я вирішила, що все, що ти робиш, треба робити добре, чесно, що люди мають свободу на самовираження, самоідентифікацію, застосування своїх знань, реалізацію своїх бажань і такі всякі штуки. Тож треба бути завжди чесним з собою, нікого не обдурювати, нікого не ошукувати, допомагати слабшим і так далі. Тобто для мене я не ставлю на це лейбл там європейські цінності. Це загальнолюдські цінності, вони мають панувати всюди без геолокаційної прив'язки. Покоління, яке пережило совок, на вашу думку, яке воно? Як його можна описати? Слухайте, не можна. Це як сказати, які всі українці чи які всі китайці. Основні моменти, можливо, які би виконали. Покоління, яке пережило совок, яке завгодно. Абсолютно неймовірна кількість людей різного віку, різного статусу, віросповідання і різної ступені пошкодженості після цих подій, які включали з собою совок, власне, і його закінчення. Пережило совок. І смисл в тому, щоб не давати характеристику тому, які ці покоління, тому що це, власне, кілька поколінь людей, багато поколінь людей, а в тому, щоб якось налаштувати це все діло на конструктив. Є, напевно, тексти, це поетичний текст, неочікувано в прозовій збірці, який я, власне, вмістила сюди замість передмови від автора і замість інтро. Саме, щоб випереджати такі запитання, як ви мені щойно поставили. Не забудь також сказати про тих, хто тобі ні в чому не дорогий, хто тебе не любив або не беріг, хто на берег не допоміг зійти. І також попроси за таких, які називаються пристрасно вороги. І, звичайно, за тих, котрі злі, слабкі, не такі, як хочеться. Не як ти. Теж обов'язково за тих скажи, хто у полі, в морі, в саду, в кіно, хто упав, підстрибнув, красів, лежить, хто в садок дитячий вперше йде, хто горить у пеклі, хто пік приліг, хто купив костюм, хто розбив вікно, хто сказав, що зробить, але не зміг, хто не знав куди чи не бачив де. Краще називай їх на імена, щоб іменам не загубити лік. То що дотепер все одна і одна, і того, хто нам ремонтує дах,
Хто щодня паркується як на слід, хто вкладається спати на правий бік, хто збиває взимку зі сходів лід, хто зневажив страх, хто поліг в боях. Над тобою вогник горить нічний, тихо у кімнаті і на дворі. Ти тепер прозорий, легкий, нічий, менший від комах, тонший від роси. Вирушай, потік, проростай, горіх, долети до того, хто на горі. Не забудь, не схиб, розкажи про всіх і за всіх однаково попроси. Що точно не можна брати із того часу у наш? Що точно не спрацює? Ну, заганяння людей до щастя залізною рукою не спрацює. Верховенство ідеології над особистими свободами, потребами і бажання людей, причому жодних ідеологій, не спрацює. Принципи примусовості усього не спрацюють. Принципи уніфікації усього, від освіти до, я не знаю, моди, стилю, мистецтва і літератури не спрацюють. Концтабори працюють, але не треба. От, тобто це, на жаль, те, що працює, є ефективним, але, власне, в цьому полягає челендж – засвоїти цей урок і ніколи до нього більше не вдаватись. Ну, і ще таких багато дуже речей. Отже, примусове щастя не спрацьовує. Якими тоді є ваші щасливі голі люди у книзі? Слухайте, не дуже різними. Там є, ну, в цій книжці дуже багато реальних живих людей може впізнати себе, тому що ніякі збіги ніколи, ні в житті, ні в цій книзі, зокрема, випадкові не є. Там дуже-дуже-дуже багато реальних історій, переплетених, переплутаних, додуманих, і тому це, власне, художня література. Це великий-великий збірний образ, власне, кількох поколінь людей, які пережили і перевмерли вже Радянський Союз, які живуть з тим, що є в Україні зараз, з тими проблемами, з тими ставленнями, які подорожують світом, привозять свої різні досвіди. Це все їх дуже по-різному міняє, тому що, ну, про що це оповідання? Це оповідання про те, як змінюються люди, що змінюється в них під впливом тих чи інших чинників, зокрема, під впливом часу і різних складних обставин або нескладних обставин. Ви можете уявити, що цей період, допустимо, останні 20 років, колись хтось із наших майбутніх поколінь буде також називати якось не совок, а можливо іншим якимось словом, і також буде ставитися із певною негативною реакцією до цих подій, які зараз є? Звичайно. Це дуже складні часи. Знаєте, у китайців є такий прокльон, щоб ти жив в часи змін. Ну, чесно, я розумію важливість цього часу. Я розумію, що він скоро не скінчиться, тому що ті зміни, яких ми прагнемо, вони не робляться там впродовж року, двох чи десяти навіть. І я розумію, що все моє життя, і все ваше життя, і все життя людей нашого віку, чи трошки молодших, чи трошки старших, піде якраз на те, щоб повністю зникнути в фундаменті для цих позитивних змін. Як би я вибирала, я би вибрала жити в якийсь інший час. Але оскільки ми не вибираємо, то вибір у нас тільки є або взяти в цьому участь, або ні. І оскільки я розумію, навіщо, то я беру. Як письменнику залишитися вічним, попри те, що зараз час змін? Ви уявляєте, що Катю Бабкіну будуть читати через 100 років, я не знаю, через 50 років, і згадувати, що це був час змін, але ось хороше лишилося? Людські риси, людські емоції, внутрішні конфлікти, засадничі принципи конфліктів з часом, конфліктів з собою, конфліктів між людьми не змінюються з часів Гомера, в принципі. Тому речі, про які пишуть письменники, тобто це вже залежить від майстерності створення сетінгу. Якщо ти описав час і події так, що людині вони стали близькі, незалежно від того, чи вони для неї актуальні, чи ні, то все інше залишається зрозумілим. Це взагалі не складно, тобто це, ну, не це є питання. Давайте послухаємо все ж таки, щоб ми наочно переконалися у тому, якими є щасливі голі люди. Я тоді прочитаю уривочок з оповідання «Щасливі голі люди». У Романих батьків усе було як в людей. Звісно, коли б вони, бодай, щось знали про те, як насправді буває в людей, то все могло би бути в них зовсім інакше. А так було, як було. В сімейну кімнату в гуртожитку при шкірзаводі його 20-річний батько приніс три новенькі тонкі матраци. Третій клався посередині під два інших, щоб коли ті два вночі роз'їжджалися, підлога не гризла нікому сідниці і спину. І книги в ящику. В колючому, темному, дерев'яному ящику, який складали в магазині 12 пляшок з-під молока в три ряди по 4. Мама купила в універмазі «Флексі» платівку вокально-інструментального ансамблю з Англії.
назви якого тоді навіть не було на конверті дрібними літерами. І стала в чергу на програвач до цієї платівки, якщо вже хтось викинув її в продаж. Коли черга надійшла, під «I, me, mine» на трьох матрацах вони зробили рому. І за це батькова мати дістала їм через «Віскторг» 4 рулони ситцевих шпалер. У сімейній кімнаті в усьому цьому ситці в дрібну білу квіточку з однією платівкою на трьох матрацах і з одним ящиком сумнівно одобреної літератури від цих дуже поламаних, але все ж незламних, як він часто жартував, людей, Рома дізнався і мав би запам'ятати на все життя, як без нічого і з нічого береться абсолютна любов. Коли я почувалася ображеною, то казала йому, що не пригадую, аби це знання, бодай, колись чимось йому знадобилося. Цей роман. Це не роман. А роман? Роман? Герой. Окей. Герой роман. Він який? І чи це дійсно був образ сукупний? Чи все ж таки ви когось мали на увазі? Ні, це сукупний образ. Це якраз той роман, який в кінці опиниться щасливим і голим. Як і всі інші. З певних причин. Як і всі інші, абсолютно точно. Але хтось за власним вибором, а хтось не за власним. От він за власним. Когось він до цього також приведе. Ви презентуєте цю книгу у рамках проєкту «Мережа». Власне, ми вже зустрічали Дмитра Лазуткіна, який презентував свою червону книгу. Ви відчуваєте, що ось цей основний посил об'єднання Сходу і Заходу і цей діалог налагоджується під час таких турів? Звичайно. Як? Ви бачите це по реакціях людей? Звичайно. Я навіть не знаю, що вам ще більше тут відповісти. Якби ви сказали всі речі, які мають бути не запитальними, а абсолютно ствердними. Ваш тур почався із Західної України, певно, не випадково. На вашу думку, чи можна ділити якось зараз Україну, знаючи і перебуваючи у літературному процесі, на, скажімо, більш літературних, більш зацікавлених у творчості? Чи все ж таки немає такої однорідності? Я би не оперувала в контексті людей взагалі поняттями «однорідна маса». Слухайте, Схід України, Захід України, українські центри, вони різні. Вони різні за мовою, якою вживають, за мовою, яку ліпше розуміють, за своїми зацікавленнями, за своїм історичним бекграундом і культурним бекграундом. Але це все Україна. Тобто, можна їх, звісно, ділити, але навіщо? Ваша література де сприймають? Всюди. Але як? Усюди по-різному? Всюди по-різному, але всюди добре і всюди вона потрібна. Можливо, якийсь приклад наведете нам? Чи вам колись хтось щось сказав особисто про творчість, як вона вплинула? Да, мені постійно дуже багато різних речей говорять люди і пишуть їх мені на мейл і на Фейсбук. Це дуже різні речі. Колись якийсь хлопчик написав мені, що він хотів, хлопчик з Харкова, повіситись, але прочитав мої вірші і не повісився. В такі моменти не знаєш, що думати. Багато дуже людей дякують за те, що це щось поміняло в їхньому житті. Багато хто дякує за те, що їхні діти, підлітки там зацікавились чимось іншим, перефокусували свої заняття, своє коло інтересів і так далі. Хтось розповідає якісь неймовірні історії, як те, що вони розуміють з книжок, ставалось у їхньому житті. Абсолютно точно так само вони переконані, що я пишу про них. Колись якась жінка прочитала мій роман «Соня» і прийшла і сказала, я від самого початку, я так і знала, що їй це все наснилося. Я така, окей, то, ну, тому що нікому нічого не наснилося, якби. От, дуже-дуже-дуже по-різному люди це розуміють, все взагалі, і вірші, і дитячу прозу, і дорослу прозу, але... Ну, переважно вони дякують. Чернівці були шоковані звісткою про те, що Меридіан Черновіць може переїхати до Одеси. Як ми вже зрозуміли, ну, ви ж вже знаєте, що це неправда. Так, знаємо цю інформацію. Коли ви її почули, ви вже знали відразу, що це неправдива інформація. Оскільки я її почула з першого джерела, то я одразу почула повну версію. Тобто це не, ну, тобто це не переїзд, а це новий етап розвитку проєкту, його розширення. Тобто я якось не взяла участі в цьому фокусі. На вашу думку, це розширення, воно позитивно впливає і чи не втратить наше місто, зокрема, от статус такої столиці культури? Ох, які ви жадібні, які так, ви жадібні. Такі. Ні, не втратить. Дякую вам за розмову. Нагадаю, Катя Бабкіна сьогодні була вже вдруге в нашому ефірі. Сподіваємося, не в останнє. Будьте голі іноді і щасливі щонайчастіше. Щасти! Новини о 18:00. З понеділка по п'ятницю на Буковинській хвилі.